Я вітаю всіх в бібліотеці Чижевського. Ми продовжуємо наші заходи в рамках проведення форуму «Ментальне здоров'я. Плекаємось стійкість». І сьогодні ми з вами поговоримо про ментальне здоров'я, а також про програму ментального здоров'я, яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Отже, ще до недавнього часу ми мало з вами замислювалися над своїм ментальним здоров'ям, станом своєї психіки, відчуттям щастя, стабільності, впевненості та добробуту. Але пандемія спочатку, COVID-19, яка також внесла корективи в наше життя, ми всі були обмежені і також через це відчували якийсь стрес, тривогу, а потім і вторгнення військове, які військові події, які відбуваються в нашій країні, це все додало нам ще більше стресу, тривоги, напруги, і кожен із нас хоча б раз, але відчував ці почуття або навіть продовжують зараз відчувати. Тому турбота про ментальне здоров'я має бути такою ж невід'ємною частиною нашого життя, як і турбота про фізичне здоров'я. Адже почуватися добре потрібно не лише перебувати в гармонії з собою та навколишнім світом, а насамперед потурбуватися про свої внутрішні відчуття. Тому сьогодні ми вчимося піклуватися про наше ментальне здоров'я, звикаємо до того, що всі наші емоції – це нормально. І що плачуть не лише діти та жінки, так? І, наприклад, звернутися по допомогу так само необхідно, і це не соромно. І це означає, якщо ми навіть з вами зовні усміхнені, так, не виявляємо якихось зовнішніх ознак тривоги, це не означає, що нам не потрібна підтримка і турбота близьких нам осіб. Отже, що таке ментальне здоров'я та як про нього дбати? Згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Це означає, що ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. І воно є важливим для втілення бажань, реалізації ідей доброго фізичного самопочуття. І психічне здоров'я людини так само важливе, кожної людини важливе для суспільства в цілому. Окрема увага приділяється дітям, адже їхнє психічне здоров'я потребує уваги, особливого ставлення. Дітям зараз дуже важко. Адже їхня психіка ще не цілком сформована і чутлива до нинішніх випробувань. Нервова напруга війни, обстріли, сирени, а часом і знервованість дорослих – це все впливає на емоційний стан дітей. Тому дорослі мають пильнувати і звертати увагу, які зміни відбуваються в психіці дитини, в її поведінці. У березні 2023 року стартувала всеукраїнська програма ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Мета програми – сприяти формуванню у суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям подбати про свій внутрішній стан. За даними фахівців, 80% людей вони здатні впоратись самостійно з психологічними проблемами, якщо вони опанують відповідні навички. Тож піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного. Для цього створено систему сервісів і послуг, які зможуть різними засобами та дієвими механізмами підтримати людину, коли вона самостійно не справляється. У межах компанії створено спеціальну сторінку «How are you? Ти як?», так? На якій запропоновані контакти, посилання, поради, техніки, методи, які допоможуть піклуватися про ментальне здоров'я своє та людей, які поруч з вами. На сайті представлені такі розділи, як допомогти дитині, як допомогти собі і техніки. Тож давайте познайомимося із першим розділом «Як допомогти дитині». В цьому розділі представлена аптечка самодопомоги, яка містить вправи, що допоможуть дитині навчитися регулювати свій емоційний стан вам, а також навчити цього дитину. ЮНІСЕФ зібрав у цій брошурі інформацію
які вказують на потребу звернутися за психологічною підтримкою, техніки, які допомагають собі, тепленькі допомоги собі та дітям, ігри та вправи для стабілізації емоційного стану. Я ж зараз вам пропоную звернутися, да, до цієї брошури і пропоную вам пограти в гру для вивільнення агресії. Для цього ми виконуємо вправу видихнути хмару. Отже, що нам потрібно зробити? Уявляємо, що ми вдихаємо хмару і видихаємо її зі звуком. На видиху ми розкриваємо руки, показуючи хмару, якого розміру ми вдихаємо. А на видиху ми видаємо звук та зводимо руки, зменшуючи розмір хмари. Аж поки долоні в кінці вдиху не з'єднаються, ніби ми плескаємо ним. Отже, пропоную зараз вам. Давайте зараз станемо і покажемо, яку ж хмару ми вдихаємо. Можна повторити, так? Якого звання? Хто хоче, можна ще, коли ми робимо видих, можна ще потіти ногами для більшого ефекту. Дякую. Так, ні, не сідаємо, ми продовжуємо виконувати так наші руханки ігри. І зараз ми будемо виконувати вправу «Лети». Будемо дути одне на одного і нам таким чином ми будемо намагатися здвинути колегу так з місця. Так що повертайтесь один до одного і будемо дмухати. Таким чином все добре. Можна іди до мене. Так, хто хоче, може підійти до мене. Так, прошу. І будемо один до одного слухати. Дякую вам. Так, так, сідайте. Не допомогли. Зараз, значить, якщо ми виконаємо гру, яка допоможе нам зняти стрес, для цього ми будемо малювати на спині. Давайте об'єднаємося в пари і по черзі намалюємо. Вам потрібно намалювати, наприклад, якусь або літеру, або фігуру. А особа, якій ви малюєте, вона повинна вгадати, що ви там намалювали. Тож давайте розпочнемо. Так? Можна, так? Да, можна. Або фігуру, або літеру якусь, і потім вгадати, що це було. Або літеру, або фігуру. Так, це може бути все, що завгодно. Ми молодці. Чені раційні. А можна ще раз? Ні. Сонечко. Так, ось така вправа, так, малювання. Будиночок. От бачите, всі молодці вгадали. Також я пропоную ще одну вправу, але ми вже можемо, так, не виконувати, але я... Як її раджу вам використовувати, і, наприклад, її можна добре застосовувати, особливо дітям, якщо, наприклад, вони втомлені, розгублені або не впевнені, що у них щось вийде, ми можемо їм запропонувати таку вправу, як дзеркало. Да? Пропонуємо дитині підійти до дзеркала, подивитися на себе, погладити, наприклад, по голівці і сказати, що я молодець, у мене все вийде. І так можна, наприклад, написати на стікері також якесь гарне побажання, причепити на дзеркало. Кожен раз, коли буде ви або дитина підходити до дзеркала, нехай вона повторює, яка вона молодець і що вона справляється з усіма труднощами. Також ще пропонується така цікава вправа для зняття стресу – це відновлювальне позіхання. Зараз будемо з вами, да, активно позіхати. Це право, да, можна виконувати, якщо важко розслабитися і ви дуже напружені. Позіхніть, відкрийте рота дуже широко. Так, ні, да, ніби після пробудження позіхніть. І так можна повторити декілька разів.
І щоб посилити ефект, можна помасажувати обличчя, де сходяться верхня і нижня щелепа. Так, ось так ми позіхаємо і масажуємо себе. Ось такі вправи, вони допомагають нам зняти стрес, так, і щоб відновити свої сили. Інший розділ, на який варто звернути увагу, це розділ «Як допомогти собі». В ньому представлена брошура, в якій зібрані вправи для, також для заспокоєння, поради для стійкості. Наприклад, також міститься інформація, як проявляється стрес, да, як його не слід долати, якими засобами, як дбати про емоційну стійкість. Аптечку підготовлено в форматі PDF, її легко завантажити. Попередньо також брошура вона у форматі PDF, їх легко завантажити собі на телефон і в разі необхідності можна використовувати. Вона завжди буде з вами під рукою. Отже, переходимо до вправ, які ми можемо швидко опанувати стрес. І перше, ми виконуємо вправу, щоб зняти напругу в тілі. Ось інколи так, через стрес і навантаження на роботі, ми відчуваємо напругу в тілі. Що ми можемо зробити? Вправа «Струси з себе стрес». Нам необхідно встати з вами. Ну, ми сьогодні будемо багато рухатися фізично. Да. Спочатку ми рухаємо однією ногою, наче ми щось до нас прилипло, да, ми струшуємо. І намагаємося розслабитись, почути розслаблення. Потім іншою ногою рухаємо, розслаблюємося. Так само рукою по черзі, правою, наприклад, і потім лівою. Да? І так декілька разів ми повторюємо, поки да, ми не відчуємо розслаблення в нашому тілі. Також все частіше ми відчуваємо, що агресія, да, і є вправи для заспокоєння, які ми можемо використовувати. Ну, наші дівчата вже тут переглянули цю вправу. Вправа називається «Сокира». Будемо рубати всі негативні наші емоції. Ось що нам потрібно зробити? Ось так поставити долоні. Уявимо, що це наша сокира. Ми її закидаємо за голову. І потім уявляємо цю проблему, яка нас турбує, і рубаємо. Казати теж не розумію? Так, зі звуком, щоб вивітись енергію. Ось така чудова вправа сокира. І повторюємо, поки ми не відчуємо полегшення, що ми вже не відчуваємо цю таку велику агресію, що нам не хочеться все трощити, що ми не хочемо кричати, да, ось трошки вже заспокоїлися. Яка ще вправа для, можна бути для заспокоєння? Наприклад, є люди, які відчувають стрес, у них затрудняється дихання. Да? І нам треба привести в норму наше дихання. Отже, що ми робимо? Ми робимо метелика, з'єднуємо так, ось так пальці, уявляємо метелика, кладемо її на груди. І ось так, спочатку права, ліва, наче ми відчуваємо, як наше серце, да, починає битись, ми заспокоїмося. Дихаємо і заспокоюємо. І так, таким чином ми по черзі ритмічно робимо рухи, які допоможуть нам привести в стан нормальне дихання. Все. Дякую вам всім за активну участь. Перейдемо до розділу техніки самодопомоги. У цьому розділі зібрані відеоматеріали, які можна переглянути, наприклад, щоб дізнатися, що таке стрес, а також містяться техніки, якими діляться зірки телебачення. І зараз ми деякі із них переглянемо, ці техніки. Скажи чесно, ти як? Тривога не дає робити справи. Тоді уяви її в маленькому книжці, а книжка просто лежить на колінах. Тепер закрий її, відклади і повертайся до нас. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт howareyou.com. Так, це у вигляді мультфільму, і зараз я хочу вам ще представити одну техніку.
які радять скористатися, наприклад, так, зірки телебачення, телеведучі. Як ти? Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я уявляю собі таку бульбашку довкола будинку. І сюди точно нічого не привезти. Наступного разу спробуй ще так. Обори собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки, форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут. Ось такі невеликі за об'ємом відео ви можете переглянути. Ці всі техніки, вони також містяться в аптечці самодопомоги. Я вам показала декілька, да, щоб вам було цікаво, щоб ви знали про них. А також ви можете самостійно переглянути ці брошури і виділити для себе, наприклад, якусь іншу техніку, яка буде вас найкраще заспокоювати. Наприклад, якщо представлена інформація вам замало і ви хочете дізнатися більше, є ось, можете переглянути розділ «Більше про самодопомогу». І відкривається новий ресурс, на якому розміщуються представлені розділи, і вони з активним посиланням, ви також можете за ними переходити. Так, зараз я повернуся до нашої презентації. Отже, ми говорили про техніки самодопомоги і ось, що є на цьому сайті, які розділи. Базові навички турботи про себе та інших. У стресових ситуаціях, да, ми нібито втрачаємо себе, звичне життя наше. І цей довідник, він пропонує техніки з допомоги іншим і собі насамперед. Тому що ось такий цікавий вислів, що за будь-яких обставин кисневу маску спершу надягають на себе. Так само, і якщо ви можете допомогти іншим, тільки якщо ви в нормальному стані, да, і спочатку допомогли собі. Інший розділ – це етика взаємодії у період стресу. Це новий розділ довідника безбар'єрності про самодопомогу та підтримку людей, які перебувають у стресі. Він також дає рекомендації з турботи про себе та інших, а також містить поради щодо етики взаємодії з різними людьми. Наприклад, чи доречно незрячу людину брати за руку, або як спілкуватися з людиною, якою порушення слуху. Довідник безбар'єрності – це гід з коректного спілкування. Це також проєкт першої леді України Олени Зеленської. Наступний розділ, який представлений, це техніки з підтримки себе та інших від українських зірок. Знову ж таки, це однохвилинні відеоролики, в яких зірки телебачення, вони діляться своїм досвідом, як вони справляються зі стресом. Їх можна використовувати у повсякденному житті. І цей також проєкт «Скажи чесно, ти як?», він спрямований на формування культури піклування про психічне здоров'я. І він також реалізується за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наступний розділ – це відеоролики про те, як перемогти стрес. Зрозумілими образами і простою мовою тут відповідають на питання, як ти почуваєшся, а також дають рекомендації з психологічної підтримки і допомоги тим, хто поруч. Ще один розділ, який можна використовувати – це важливі навички в періоди стресу. Це ілюстроване керівництво Всесвітньої організації охорони здоров'я, який містить техніки допомоги собі під час стресу. Ці техніки також прості та дієві, і їх можна застосовувати для зниження рівня стресу. Лише достатньо декілька хвилин, щоб відчути полегшення. Наступний розділ – це мобільний додаток BetterMe Mental Health. Ви можете завантажити його у свій мобільний телефон
І завжди перед вами будуть навички і техніки самодопомоги при стресі. І якщо ви, наприклад, переживаєте якісь бурхливі емоції, вам важко себе контролювати, вам потрібна допомога, ви можете відкрити додаток і також скористатися інформацією, яка зазначена. Ще один розділ – це вебінари від ізраїльських фахівців, як відновитися від пережитих травматичних подій, перша емоційна допомога в екстрених ситуаціях, то також можна звертатися до цього розділу. Підтримка поруч, групові та індивідуальні консультації, проєкт дитячого фонду ЮНІСЕФ «Поруч». Це онлайн та очні, групові та індивідуальні психологічні консультації для підлітків, вчителів, батьків, які через війну пережили травматичні події. Мультижанровий спецпроєкт «Жити далі». В цьому розділі розміщуються надихаючі ролики, історії про сили і стійкості українців у воєнний час. Важливою складовою є практичні поради і рекомендації фахівців. Ми розуміємо, що підтримувати власне ментальне здоров'я можна самостійно. І для цього не так багато і потрібно. Необхідно, звичайно, що дбати про режим сну, уникати стресових ситуацій та навчитись адекватно реагувати на них. Також важливо збалансувати своє харчування і додати до свого життя фізичної активності. Тому що іноді достатньо тільки активізувати організм та налагодити гормональний фон, щоб виправити ситуацію. Також, що можна порадити, це все-таки розумно дозувати ритм життя, робота, відпочинок, знаходити все ж таки час відволікатися від звичного буденного життя, приділяти час тому, що приносить радість, зайнятися якимсь хобі. Уникати спілкування з токсичними людьми, тому що інколи вони нас оточують, і на це також варто звертати увагу. І, звичайно, думати і дбати про тих людей, які знаходяться з нами поруч. Ми всі розуміємо, що ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас такий головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Тому регулярно піклуватися про наш внутрішній стан. Так, дуже така важлива і необхідна базова навичка для кожної людини. І ми повинні пам'ятати, що ментальне та фізичне здоров'я – це нерозривне ціле. Тож, будь ласка, використовуйте техніки, які ми з вами проходили. Та я думаю, що вони дуже стануть корисними в нашому житті. Все, дякую за увагу. Дякую.